Українські воїни ліквідували близько 500 російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили 13 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин, 3 танки, 14 одиниць автомобільної техніки та збили 12 безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 16 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 199 980 окупантів. Російська армія втратила 3762 танки і 7348 бойових броньованих машин. Знищено 3150 артилерійських систем загарбників. На 562 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 316 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6048 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2732 безпілотних літальних апарати ворога та збили 973 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 410 одиниць. Дані уточнюються.